Настала холодна зима. Ліс укрився білим снігом, а дерева стояли в сріблястих шапках. У лісі жили троє друзів – лисичка, зайчик і ведмедик. Лисичка бігала снігом і шукала їжу. Її руденька шубка яскраво виділялася на білому тлі. Вона була кмитлива і знала, що можна знайти щось смачненьке навіть узимку. Зайчик змінив свою сіру шубку на білу, щоб його не було видно на снігу. Він обережно стрибає між кущами та приносив друзям суху травичку і кору дерев. А ведмедик спав у теплому берлозі, та одного разу він прокинувся, бо почув голоси друзів. Лисичка і зайчик принесли йому ягід і меду, щоб він не змерз і не зголоднів. Звірята разом зігрілися, поговорили і раділи, що мають таких вірних друзів. Навіть узимку, коли холодно і сніжно, дружба зігріває найкраще. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій у снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна. Лисиця взимку живе сама, хутро в неї цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється сильний мороз, лисиця ховається в нору. Ведмідь спить усю зиму в берлозі і нічого не їсть. На кінці зими у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата. Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени, а тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запахів, білка із задоволенням їсть насіння ялинкових шишок.